До навчання стали понад 30 атовців. Серед них і Анатолій. Після АТО вирішив змінити своє життя. Аби отримати нові навички, подався на ІТ-курси. Каже, планує працювати у цій сфері. Вот пошел на курсы. Во время курсов, конечно, цели немножко подросли. Теперь хочется свой интернет-проект, непосредственно тоже интернет-магазин, раздвинуть площадку. Занятия проходят отлично, девочки умнички. У навчальному центрі запевняють, навчатися можна з нуля, не маючи попередніх IT-навичок. Курс – 100 годин, у ньому і теорія, і практика. Заняття двічі на тиждень протягом 3 місяців. Займаємося ми тут підготовкою IT-спеціалістів, в більшій степені програмістів, також є у нас курс DevOps. Конкретно по даному направлению у нас было заявлено 3 направления. Это C++, Python и веб-разработка. И в рамках обучения для АТО мы набрали 3 группы по 12 человек. Курси для атовців безкоштовні. Їх проводять у Дніпрі вже 4-й рік поспіль. Наразі навчання пройшли вже понад 400 бійців. Ми кожного року запускали групи, і кожного року у нас такий аншлаг, тобто записується дуже багато ветеранів, які хочуть змінити свою професію, які сподіваються, що за IT-технологіями майбутнє, і можна навчитися чомусь, щоб потім заробляти там кошти або через інтернет, або створюючи сайти. Такі курси планують продовжувати і надалі. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».